Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сотні вантажівок їздять з Польщі в Білорусь і в зворотньому напрямку, в той же час, як українські перевізники заблоковані, йдеться у розслідуванні Української правди. Російська продукція прямує до Російської Федерації, до Білорусі, там вона перевантажується з фури у польських номерах, а потім спокійно заїжджає у Польщу. А ще торік Польща імпортувала з Білорусі товарів на 450 мільйонів доларів, з Росії на 2,6 мільярди доларів. Попри війну, поляки лише посилюють співпрацю із державами-агресорками, пише видання «Дзеркало тижня». Спробую відобразити своє бачення сьогоднішнього етапу україно-польських відносин. Я не впевнений, що моя версія є правильною, тому що я пропускаю багато подій та інформації, тому я не претендую на істину, пише блогер Мисон Лембер. Водночас моя версія – це пазл, який склався у моїй голові на основні ключових, на мій погляд, подій і фактів. Почну з того, що у Зеленської Дуди були дійсно добрі особисті приязні стосунки. Я думаю, що це був один із факторів серйозної підтримки України з боку Польщі, власне, польської держави. А далі почалися проблеми з українським зерном. Думаю, що ні. Думаю, що на початку зернової історії українське зерно було вигідне тодішній польській владі, і вони самі стимулювали імпорт української агропродукції. Чому? Я думаю, їм це було вигідно з точки зору стримування росту цін, що стало одною з головних проблем тодішнього польського уряду. І все працювало добре, поки в Польщі не розпочалися передвиборна кампанія, і потрібно було показати власному електорату, як вони про нього дбають. З цього моменту тодішня польська влада почала зауважувати те, що сама до цього стимулювала, і почала про це говорити, демонструвати боротьбу і так далі. Чи була причетна до такого всього українська влада? Думаю, що так. Опосередкованим свідченням цього є три факти. Перше, сховані за кордоном 3 мільярди доларів від експорту українського зерна, тобто це гроші, які не повернулися в Україну. Це не просто сховані гроші, це гроші, які сховані в умовах карально-репресивної правоохоронної системи. Коли бидло зганяють постояти під КМДА за питаннями, де дрони на ЗСУ, а тут 3 мільярди баксів на вивозі багатостраждального зерна, куди здіваються і всім пох. Тому повірити у те, що вони не запхали туди свої хрюкала, я не можу. Друге, опубліковані нещодавно дані польської сторони, згідно яких якесь зерно, не все, але такі ціни були серед контрактів, вивозився в Україну за ціною приблизно 500 гривень за тонну. В Україні таких цін немає, а це значить, українські контрактери були надійно прикриті від перевірок додаткової податкової. А третє, абсолютно неадекватна реакція української влади, коли поляки раптом зауважили, що півтора року імпортували агропродукцію з України і почали з цим боротися. Через третій фактор притаманний міс-менеджмент з ефектом міні-Наполеона стався, власне, конфлікт, коли в розпал передвиборчої кампанії і не дуже добрих рейтингів минулої польської влади Зеленський випарився на трибуну ООН і почав виставляти якісь претензії, що польським суспільством, особливо тодішньою польською владою, було сприйнято як чорна невдячність, в той же час, як наша доморощена гнилофабрика брехні виставляла це як акт незалежності, приклад суверенності і так далі. Через день приклад суверенності канув у лету, коли влада, підігавши хвіст, звала свій грішучий суверенний позов в СОТ і добре зробила. Гноя фабрика брехні про це через 3 дні забула, але поляки не забули. Всі, з ким я спілкувався і хто був прихильником до України, ще довго посилалися на цей епізод, але найбільше цього не забула минула польська влада. Не знаю, що там у них в головах, але те, що до особистих стосунків Зеленського з Дудою вже немає. Це очевидно. Причому Дуда – це цілком адекватний і поміркований представник ПІСу, особливо, якщо порівнювати з тим, що в розпал конфлікту говорив минулий прем'єр Моравецький. Тому я припускаю, що як страйк перевізників на кордоні, який був першою ластівкою, так і теперішній страйк було розпочато, власне, ПІСом, їх структурами, і розпочато як помсту за програш. Це було б неможливо зробити руками маргінальної партійки без контрольованої поліції, митниці, державних структур і керівництва регіонів. Те саме стосується сьогоднішнього розсипаної кукурудзи з вагонів. Такі акції вимагають залучення занадто великих ресурсів, щоб бути неконтрольованими і непоміченими. Інша справа, що те, ким воно розпочато і з якою метою, це одне, а те, що ці акції перетворюються в акції українофобства і русофільства, це інше. По суті, вже на цей момент акція нібито фермерів перетворилася на кукурікання польських русофілів та українофобів безвідносно до того, яка була її початкова мета. Що буде далі, важко сказати, але новому польському уряду потрібно пам'ятати, що за ватою домовитися неможливо, і вата розуміє тільки мову сили. Безвідносно до національності вати, загравання з ними він отримає нові витки кризи.
кризи, які будуть впливати в першу чергу на польське суспільство, але й на нашу державу теж. А подем. Додамо ще важливе про російське ІПСО на цю тему. По-перше, з того, що я зауважую останнім часом, російським ІПСОм рубльові манії називають все, що прямо свідчить про зашквари української влади. І це вже навіть не смішно. По-друге, з того, що я побачив польських соцмережах за 2-3 дні, то всемогутнього російського ІПСА і стравлювання народів там теж поки далеко. Просто українцям треба розуміти, що не всі в Польщі люблять українців. І зараз ця категорія людей отримала предмет боротьби і мужньо вправляється з українофобством і довбойобстві під знаменами нібито актуальної теми. Щоправда, українська сторона в довбойобстві теж не відстає. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!